Доброго дня, шановні глядачі! Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події на цю годину. В зоні проведення АТО не стихають обстріли по позиціях українських військових. Понад 60 разів ворог обстріляв наших армійців. Застосовуючи заборонену Мінськими домовленостями важку артилерію та техніку, російсько-окупаційні війська продовжують провокувати українських військових. На Маріупольському напрямку з 82 міліметрових мінометів окупанти вели вогонь по Чермалику, Водяному та Широкиному. З гранатометів та стрілецької зброї по Лебединському, Талаківці, Водяному, Красногорівці, Широкиному та Гнутовому. З озброєння БМП по Березовому. По Широкиному вогонь вів снайпер. На Луганському напрямку зі 120 та 82 міліметрових мінометів окупанти обстріляли Троїцьке та Новоолександрівку. З гранатометів та стрілецької зброї Валуйське, станицю Луганську, Попасну. По Валуйському вогонь вів снайпер. На Донецькому напрямку з гранатометів різних систем та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська вели вогонь по Авдіївці, Опитному, Пісках. Загалом за минулу добу зафіксовано 61 обстріл. Втрат серед наших військових немає. Справжнє тепло та ще за менші кошти можливе. Підтвердження цьому – робота компакт-котельні «Смага» в Очаківській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті. Розробили газову установку потужністю 450 кВт миколаївські підприємці. Самі ж освітяни констатують, від початку цього опалювального сезону витрати на газ скоротилися вдвічі. Кожного початку зими колектив інтернату і його вихованці чекали з острахом. Мінусова температура, потужний морський вітер, адже сам освітній заклад розташований неподалік лиману та Очаківське вологе повітря. Чотири корпуси – їдальня та пральня – опалювались централізовано і не завжди якісно. Допустимо, до пуску цієї котельні ми отримали тепло від центрального снабження городського. Вот, это были такие ужасные проблемы. Ну, скажем, для сравнения, температура теплоносителя была, не поднималась выше 45 градусов. Сейчас эту температуру, мы даже не можем такую температуру низкую дать. Минимальная 55 градусов. Компакт-котельня працює автономно, не вимагає сторонньої допомоги. Якщо раніше технічний робітник чергував, контролював, додавав або прикручував тепло, тепер все інакше. Вдруг пропала там електроенергія, лише воно автоматично виключається. В даний момент може включитися панель, подогріти його, щоб не замерз, нічого. І обратно сам запускається автоматично, все працює нормально. Так як ми вже скільки пользуємося, претензій немає ніяких. На кожному корпусі датчики зовнішньої температури. В автоматичному режимі при різких перепадах розумне електронне начиння котельні видає тепло за потреби. Компакт-котельні «Смага» – це сучасний розвиток технології котелень зовнішнього розміщення. Тобто все в одному корпусі монтується на вулиці. Сучасні технології дозволяють досягти високого ККД – близько 94%. Завдяки габаритам та малій вазі ця компакт-котельня ідеальна для даху. Відтак може зацікавити ОСББ. Також може використовуватись у тих випадках, коли не вистачає місця, оскільки має компактні розміри і не вимагає капітального будівництва. Є три види – на 225, 450 та 675 кВт. Окупається в залежності від потужності котельні – від 3 до 7 років. Переваги вітчизняної розробки вже відчуваються. Чули очаківські педагоги та діти. Нині в санаторній школі-інтернаті навчається понад 100 дітей. 5 днів на тиждень вони перебувають в закладі. На вихідні повертаються додому. Втім, рідну альма-матер не забувають, як і не забувають і вчителів. Тут тепло, затишно та комфортно. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Останнім часом почали з'являтися чутки щодо закриття двох відділень – хірургічного та акушерсько-гінекологічного – у Миколаївській районній центральній лікарні. Чи правда це і чим зараз живе медичний заклад – далі у сюжеті. Хірургічне відділення приймає хворих не тільки з Миколаївського району. Сюди приїздять люди майже зі всієї області. За останній час були придбані великий хірургічний набор, безтіньові лампи, кондиціонери тощо. У минулому році тут отримали допомогу 800 хворих. Проведено більше 400 операцій різного ступеню складності. К нам поступав пацієнт з масивним кровотеченням внутрібрюшним на фоні ножового ранення селезенки, желудка. Другий пацієнт у нас поступав з масивним кровотеченням із бедренної артерії.
В частности, пациент с массивным кровотечением из бедренной артерии буквально был занесен к нам на руках. Бывали случаи, когда вследствие каких-то экстренных ситуаций на мосту тоже к нам привозили пациента для оказания экстренной помощи. Акушерсько-гінекологічне відділення вважається одним з найкращих у Миколаївській області. Майже всі працівники мають вищу категорію. Це і є головною причиною, чому породіллі з усієї області їдуть саме до них. Загалом за рік тут народжують від 600 до 700 жінок. За останні роки у відділенні з'явилося нове обладнання, встановлена сонячна станція для нагрівання води. З наступного місяця під час виписки породіллі одразу отримуватимуть свідоцтво про народження своїх малюків. Це буде по виписці. Вот у нас идет, допустим, выписка 3-4 человека, мы приглашаем с собой сюда человека из ЗАГСа, и человек нам из ЗАГСа это все оформляет. Многие женщины не успевают, многие женщины живут далеко, пока там доедут, а тут сроки поджимают. А так сразу получила, и ей свободно, и удобно. Это удобно. У 90-ті роки минулого століття їх відділення взагалі вважалося найкращим в області. Та за останні роки через недофінансування всієї медичної сфери України доводиться розраховувати на власні сили. Все це ми стараємося робити для людей своїми силами. Фінансування мало, але бажання у нас велике – допомогти людям, і щоб люди були довольні, щоб більше улыбались, несмотря на таке состояние зараз в країні. Лікарня існує вже більше ніж 60 років і завжди мала високі показники. За останні роки відбулось дуже багато різноманітних медичних реформ. Тому головним досягненням в лікарні вважають те, що вдалося зберегти колектив. На даний час у лікарні працює майже 50 лікарів, більше половини з яких має вищу категорію. У нас дуже хороші спеціалісти, до яких звертаються не тільки жителі району, але й жителі Варварівки, міста Миколаєва. В настоящее время у нас 99 коек, акушерско-гинекологическое отделение, терапевтическое отделение с 10 койками неврологического профиля, педиатрическое отделение, хирургическое, поликлиника, приемный покой. Однією з переваг лікарні є цілодобовий прийом пацієнтів. За рік всі відділення лікарні приймають майже 145 тисяч громадян. Сюда за медицинской помощью обращаются жители ближайших районов. Географически еще она расположена так, что поехать в областной центр, то есть сам город Николаев, иногда является зачастую неудобным и невозможным в случае разводки моста или каких-то погодных условий. Поэтому сюда обращается за помощью очень большое количество жителей. Прес-секретар відмовився коментувати чутки щодо закриття хірургічного та акушерсько-гінекологічного відділення. За його словами, неможливо щось казати, адже є тільки рекомендований план, а не постанова Кабміну чи Міністерства охорони здоров'я. Та повідомив, що на початку лютого заплановано нараду представників Миколаївської облдержадміністрації, облздраву, голів райрад та головних лікарів медустанов, під час якої, можливо, і вирішиться доля багатьох лікарень, в тому числі і Миколаївської районної центральної лікарні. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Справжні герої, непересічні особистості, ті, хто віддав себе порятунку людських життів. Саме їм була присвячена виставка «Морські лікарі. Долі та особистості». З історією розвитку медицини у нашому регіоні та із долею тих, хто стояв біля її витоків, миколаївці зможуть ознайомитись у музеї суднобудування та флоту. Виставка, присвячена морським лікарям Чорноморського флоту та видатним медикам Миколаївщини, відбулася вперше. Ідея її створення належить співробітникам музею. Експозиція представлена світлинами лікарів. Колекції їх, документи, медичні інструменти того часу – усі ці речі відображає діяльність відомих медиків. Особливе місце займає історія Миколаївського військового госпіталю. Виставка охоплює період від року його заснування до сьогодення. На виставці є матеріали із фондів краєвідчого музею, із наших фондів, і є матеріали, які представлені вперше. Історія медицини Миколаєва представлена матеріалами Самойловича, а відомим ученим, хірургом Пирогові, матеріали учасників Кримської війни, також врачей, живших в Миколаєві, це Петров, Юнов, Кирсанов, Грінберг,
Вот, представлены также женщины-медики, участники Великой Отечественной войны. Серед экспонатів представлені речі не тільки лікарів минулого століття, а й сучасників. Один із них сьогодні завітав на виставку. Полковник медичної служби у відставці Ананій Вовкобрун радо поділився своїми речами з музеєм. Я по призванню історик. Много кое-что достиг в этом деле и многим поделился и с музеем, и с краеведческим музеем, с нашим данным музеем, и с библиотеками. Я прослужил на одном и том же корабле с Северного флота на Черноморском флоте 6 лет и 2 месяца и 9 дней ровно. Сменились 3 экипажа, 3 командира, все офицеры поменялись, а я один оставался на этом корабле до последнего, пока не получил назначение Воєнно-морський госпіталь. До створення виставки долучилися і співробітники військового госпіталю. Експонати многі теж з нашого госпіталя тут присутствують на виставці. Тому дуже приємно бачити фотографії наших офіцерів нашого госпіталя на виставці, слухати пісню, яку я виконував на 220 років на сцені. У наш час Миколаївський військовий госпіталь обслуговує бійців Миколаївського, Херсонського, Первомайського та Очаківського гарнізонів, а також військовослужбовців миротворчих контингентів. Олена Спірюгова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. З новими силами в новому році. Миколаївський клуб директорів знову розпочав свою роботу. Про що говорили та якими досягненнями ділилися, дивіться далі у сюжеті. Вступна тематична зустріч. Ось як можна характеризувати сьогоднішнє засідання. На збори прийшли майже всі члени клубу директорів. Адже зараз вони мали можливість не тільки поділитись набутим досвідом, а й розповісти, як провели зимові канікули. Сьогодні я хочу розповісти про те, як ми відпочивали, тобто як наші туристи, наші партнери відпочивали за рубежом в Україні, тобто які види відпочинку були актуальні в цьому році. Ілоні Маскі, о його корпораціях Tesla, SpaceX і о, ну, как бы, о нового типу підприємця, який думає не тільки о заробітку, що й об обществі. Також не обійшли і хвилюючі питання. Розглядали нові проекти та обговорювали їх. Каждые полгода организация работодателя обязана проводить общее собрание, на котором заслушивается отчет председателя совета, доклады членов совета и решаются самые наболевшие вопросы. Это программы B2B, то есть что может клуб предложить как предприниматели для других бизнесменов и предпринимателей. В германо-украинской торгово-промышленной палате, членами которой мы становимся с 2017 года. Також розробили свій буклет, який довго був лише в проєкті. І хоча це лише зразок, він є прикладом того, що миколаївські підприємці не зупиняються на досягнутому. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Яскрава сцена театру, вишукані костюми артистів, гучні пісні, веселі танці, дотепні жарти – так привітав з днем народженням Чорноморський національний університет імені Петра Могили Академічний український театр драми та музичної комедії. Найбільшим досягненням для університету в 2016-му стало отримання статусу національного. Університет включає в себе 7 факультетів, а також інститути державного управління та післядипломної освіти. Сьогодні якраз виповнюється 21 рік з того дня, коли було прийнято рішення про створення спочатку філії Києво-Могилянської академії, а потім вже ми перетворилися на Миколаївський гуманітарний університет, потім Чорноморський, державний, і вже в минулому році стали Чорноморським національним університетом імені Петра Могили. В день народження не залишилося без уваги працівники університету. 30 співробітників за старання і вірність університету були нагороджені почесними грамотами. 3 липня 2006 року підписав постанову Кабінету міністрів про створення філії Києво-Могилянської академії в місті Миколаєві. Концепція була закладена така, що це ми з Леонідом Павловичем обумовили це, що це був перший україномовний університет. Студенти Чорноморки святкують свій 21-й день народження дружньою родиною в теплій атмосфері в Академічному українському театрі драми та музичної комедії. Адже актори підготували для них чудову виставу. Стосовно університету, насправді, оскільки я є
заступником зараз голови студентської колегії, то можу сказати, що студентам є чим займатися і не тільки відпочивати, а й науковою роботою. В нас є багато можливостей і, звичайно, ми намагаємося на своєму прикладі залучити студентів до якоїсь діяльності, щоб вони спробували себе в чомусь новому, отримали новий досвід. Студенти пишаються своїм університетом, адже навчальний заклад відомий активним студентським життям і створенням реальних умов, щоб всі бажаючі могли пройти мовну практику за кордоном. Галина Нудищук, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були поки всі новини. Я з вами прощаюся. Дивіться нас о 19:00 на телеканалі «Миколаїв».